Це приміщення першої поліклініки у Кропивницькому. За підрахунками нашої знімальної групи, о 9 ранку у черзі до сімейного лікаря стоять 30 людей. Ганна Височина розповідає, чекає півгодини. Я записалась в електронну чергу, але зайняла живу чергу, тому що я не зрозумію, як воно і що воно. Юлія Тарасова каже, у черзі 40 хвилин. Мені здається, що ще я не потраплю 2-3 людини, ну, мабуть, годину це точно. Тобто я прийшла десь близько 9 ранку, потраплю я до лікаря, мабуть, об 11, о пів на 12. Щоб відкрити лікарняний, мені довелося піти до чергового лікаря. Без 5 годин я вже стояла в черзі, а потрапила на прийом просто для того, щоб тебе перший раз прослухали легені, без діагнозу, без нічого. То так сталося, що я потрапила без 10:05. Гопанчук? Ні. Нема. Добре, заходьте, хто наступний, Боже, він пустяться, вийду. Це сімейна лікарка Олена Бойко. До карантину, каже, за день приймала 20 пацієнтів. Нині – втричі більше. Ми беремо людей, які записані в прийом, і людей, які вже вторинні, які вже, ну там, домовлено, що вони підійдуть сюди, я сама їх подивлюся. І ще ж телефонують дуже багато. Ну, до 10 дзвінків в день я приймаю теж. Додає, пацієнтів, у яких є ознаки коронавірусу, відправляють в окрему чергу. У нас є ще такий сумнозвісний 113-й кабінет. Для того, щоб розсортувати хворих, хто може загрозу представляти інфекційну, а хто соматичний хворий. У нас часть хворих іде в 113-й кабінет, це ті, що з температурою, а ті, що без температури, ті тут. Говорить, додаткових виплат за контактування з хворими на ковід не отримує. Ковідних доплат немає, вважається, що сімейні лікарі не працюють з ковідом. Хоч я вам показувала, демонструвала, ну, то, що, по-перше, в мене є імуноглобулін вже. Вже я показувала вам результат дослідження. Показувала своїх хворих, в яких теж є імуноглобуліни Ж, М, ПЦР буває позитивний. Тобто ми працюємо з ковідом, але нам не доплачують. Це приміщення третьої поліклініки у Кропивницькому. За підрахунками нашої знімальної групи, об 11 ранку в черзі до сімейного лікаря стоять 20 людей. Ніна Костанді каже, чекає 1,5 години. Стою дуже довго. Стою дуже довго, і це буває щоразу. Я цим всім дуже незадоволена, тому що потрапити до лікаря неможливо. А дишка, відчуття нестачі повітря, біля м'язах, суглобах. Це сімейна лікарка Олена Задніпряна. За 3 години, каже, оглянула 34 пацієнти. Якщо раніше ми приймали 15 людей, як нам положено було за нашим графіком, ну йшли люди ще в живу чергу, хто там за ургентно прийнялися, то ну, це було 20 максимум. То зараз у нас ми приймаємо вже 3 тижні, працюємо в такому режимі, що у нас 54 людини. З початку карантину навантаження на сімейних лікарів збільшилося втричі, каже головна лікарка Центру первинно-медико-санітарної допомоги №1. Сьогодні працює 79 лікарів, сюди входять терапевти, сімейні лікарі, педіатри. На сьогоднішній день 15 лікарів вибули із строю. Хворі наші люди всім невдоволені. Тому що записатися на прийом до лікаря вони не можуть. Запис на неділю вперед буває у декотрих лікарів. А в живу чергу також люди не можуть стояти. Пару лікарів звернулись, одна лікар померла, її хворі також залишилися без лікаря. І тепер вони ходять і шукають лікаря. Додає, у центрі залишився один сімейний лікар, з яким містяни можуть підписати декларацію. Антоніна Крейтор, Нікіта Шендеровський, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.